на замовлення Держтелерадіо СРСР. Кіностудія імені Олександра Довженка. Творче об'єднання «Промінь». Генеральна репетиція. Друга серія. У головних ролях Андрій Зайков та Олександр Коптєв. Ну, здоровенькі були, синки. Здоров будь, Іване, здоров. Тато. Ти диви, який. Добрий день, пане. Добрий день, пане. Виріс. То як ви доїхали? Як виріс. Здоровань, підріс. Пану Щербаку зробили гусара. Гей! Тримайся міцніше, тримайся! Тримаюся, гей! Їдуть, їдуть! Добрий день, пане. Синочку, рідний мій. Вклонися, паничу. Рідний. Любий мій, довго його чекали. Лебедику мій, золотко моє. Я вже думала, що не дочекаюся тебе. Живий, все, мамо. Жив, слава Богу, синочку. Як я чекала на тебе. Я... Ніколи не мав потягу, пристрасті до чужих країв. Я не мав навіть тієї неусвідомленої допитливості, якою наділений юнак, жадібний до зміни вражень. Але дивна річ. Навіть у дитинстві, навіть під час шкільного навчання, навіть у той час, коли я розмірковував про службу, а не про письменство, мені завжди видавалося, що мене чекає у житті якась самопожертва. І що саме задля служби моїй вітчизні я повинен буду виховуватися далеко від неї. Я не знаю, навіщо це потрібно. Я навіть не замислювався про це, але бачив себе так. Живучи десь у чужій землі, сумуючи за рідною вітчизною. Матінко, ви ж правда ще помолодшали. Скільки вам тепер буде? 20? Не у роках, Любчику, річ, а у пережитому. Коли кажуть кому, що він помолодшав, то молодість уже позаду. Я п'ятьох вас зростила. А чотирьох поховала. Жіночко моя люба, досить тобі про покійників згадувати. Господь Бог дав, Господь Бог і забрав. А тепер запрошуємо пана Нікошу, перепрошую, Миколу Васильовича та його цілу родину на обід. Прошу дуже. Їж, ріднесенький, їж на здоров'я. Ось візьми ще сметанки, і такої уніження не знайдеш. Їж. Їж, дитинко, їж. Так, такої сметани там, схоже, і не знайти. Годую його там. Шанований Іван Семенович і духовною.
І тілесної їжі, як на мене, вдосталь. Так, Нікоша? Годує. І духовною їжею годує. І тілесною теж. Їж, дитинку, їж. Їж. Їм-їм. Дякую вам. Таке воно захарчоване. Господи. І що у вас там бурсачить і бурсачить? То їх там цими іспитами і заморили зовсім? Не бійся. Він не дасть себе вимороти. Здібностями його Господь Бог не скривдив. Але лінощі раніше за нас народилися. А до наступного класу ти перейшов, Нікошу, з успіхом? А як же? Останнє півріччя за середнім висновком у мене з наук четвірка. За поведінку теж четвірка. А з мов? А з мов трійця. Трійця. Нема зле, щоб не вийшло на добре. Ось бачиш Василю Опанасовичу, він, напевно, далеко піде. Навіщо йому йти? Якщо його кіньми підвезуть. Смійся. Ось побачиш. І він, як Дмитро Прокопович Трощинський, ще міністром буде. Чого ж це міністром, а не генералісімусом? І буде, буде. Дай Боже. Невже ти забув, як він у 3 роки навчився читати? І усю підлогу крейдою помалював? Ні, у 3 роки він лише навчився розмовляти, а читати і писати почав у 5. Ні, у 3. Хто краще за матір знає? Ні, у 5 років, серденько, у 5. А у 5 він уже вірші складав. У вас, матінко, фантазія надто палка. То як, наївся? Дякую, наївся. На здоров'я. Та ти миленький, насправді ситий? Так, дякую. А щодо віршів, то зізнаюся, вони мені й досі важко даються. Не було тобі й 6 років, як сусід наш відомий письменник Капніс заскочив тебе у глибоких роздумах і з пером у руках. Що ж ти, дитинку, невже теж твориш? Творю. А часом не вірші? Вірші. То покажи мені їх. Ні, каже Нікоша, не покажу. Я й матусі не показую. Що ж? Їй ми таки не покажемо. Але такому, як ти, віршотворцю, показувати не гріх. Коротше, умовив він тебе. Завів до іншої кімнати, а як вийшов потім звідти, то в очах у нього навіть сльози стояли. Пестить тебе по голівенці і каже: «З малюка вашого, Марія Іванівно, великий талант буде. Дай йому лише Бог вчителя християнина». Так. Насамперед, потрібно бути справжнім християнином і громадянином. Покладаючись на Бога, усього досягнеш. Бог то Бог. Але сам не будь дурним. Ні, Василю Опанасовичу, погано у тебе приказка. Хай би якою була людина, а забажає Господь, допоможе. Матінко, то ти подивись на нього. Невже наш синок схожий на міністра? Підбій у нього у рукаві подерти і поглянь. Що ж, усе виправимо. Усе полагодимо, кажуть геніальні люди, взагалі неохайні. Геніальними і неохайними дітьми хоч греблю гати. А ось геніальних людей на цілому світі один, 2. Та й годі. А чому? Я думаю, тому що будь-яке порося миленьке, поки не виросте у товсту льоху, яку вже ніхто у писок не поцілує. Матінко, а наше поросятко заснуло. Нікоша заснув. Домився. Нікоша, ну, вставай. Підемо на гору, там заснеш. Вставай. Та я, татусю, не так уже і втомився з дороги. Втомився.
Втомився. Ходімо, синочку, ходімо. Мій малесенький котику, коточку. Ходімо. Не ходи. Не ходи в садочку, а ходи до хати, сина колесати. Скажу вам одне слово з приводу того, яка у мене душа. Українська чи російська? Тому що це, як я бачу, слугувало певний час приводом до ваших міркувань і суперечок з іншими. Та я вам скажу, що я сам не знаю, яка у мене душа. Українська чи російська? А знаю лише те, що ніяк не можу дати перевагу ані малоросіянину перед росіянином, ані росіянину перед малоросіянином. Обидві натури надто щедро обдаровані перед Богом. Як навмисно, кожен із них окремо містить у собі те, чого немає в іншій. Явна ознака, що вони повинні доповнити одна іншу. Для цього сама історія їхнього минулого буття дана їм не схожа одна на іншу. Нарізно виховувалися різні сили їхніх характерів, аби потім, злившись разом, скласти собою дещо вельми довершене у людстві. Ой, яке гарне полотно. Навіщо, матінко, ти стільки добра збираєш? Та треба ж Семенівну усіх чимось та нагородити. Та навіщо це? І навіщо нам стільки добра? Нікошу, прокинувся уже. Голубчик. Миленький, що з тобою? Голубчик. Миленький, заспокойся. Він добрий. Він тебе не скривдить. Заспокойся. Що з ним? Що з ним? Заспокойся. Минулого року, коли він йшов із товаром до кибенців, його блискавка вдарила. Заспокойся, заспокойся, хлопче. Ти йди. Ти йди. Ходи, Нікошенько, ходи. Нікошо! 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 Чуєш, син? Чуєш, синко? Чую. Чую, батько. Я так мріяв повернутися. І тим прикріше буде за кілька днів їхати на поклон до старого Трощинського, до кибенців. Без цього, друже, ніяк неможливо. Треба поважати високоповажного старого і нашого родинного дбайливця. Дмитро Прокопович повернеться до маєтку на зелені свята. Навіщо татусю він так поспішає до кибенців? Я ставлю свого простака. Гості вже усі запрошені, а сам я граю головну роль. А в Ніжині, мабуть, таких солов'їв не знайдеш. Оцей от високий. Тільки вчора ввечері до нас завітав. Пане господарю. Тихо. Ти що, не бачиш, що ми слухаємо з паничем солов'їв? То продавати гречку чи ні? Відчепися.
Слыхали ли вы? Чи чули ви за гаєм голос ніжний співця любові і співця печалі? Співця своєї печалі. Життя коротке, а мистецтво безкінечне. І творчість виміряти не дано. Татусю, у мене до вас велике прохання. Я слухаю. Надайте мені одну малесеньку рольку. Яку? Та хоча б дядька. Ач, який спритний. Та я в Ніжині вже грав у п'єсах. Невже? Поки нам не заборонили спектакль. Грав з успіхом. А вашого простака я знаю майже як отче наш. Любчико. Благаю, благаю, милий татусю. Любчико, роль взагалі не така маленька. По-друге, вона обіцяна. Кому? Пирятинському поміщику? Щербаку? Так. Та я попрошу його. Він мені нею поступиться. Лише ви не заперечуйте. Що ж, побачимо, побачимо. Чи доведеться нашому теляті та й вовка піймати? Направду, я не знаю. Від кого у тебе така пристрасть до сцени? Дуже дивно. Батько ненавидить театр, а син ним лише марить. Так. А може, у нашому роду були завзяті актори? Ні-ні-ні, Бог милував, Бог милував. Радію сердечно та душевно, що чути голос веселощів вашого серця. Синко! Ні, татусю, я зіграю роль дядька Хоми Григоровича. Ні-ні, сина мій. Рід Гоголів-Яновських – старий дворянський рід. Так само, як і рід моєї матусі, а твоєї бабусі – Тетяни Семенівни. За батьком своїм він походив прямісінько від Якова Лизогуба, генерал фельдсемейстера великого Петра. Пане, то гречку продавати чи ні? Життя коротке. Мистецтво безкінечне. А гречку продавати. Слава Богу! Де це ви пропадали? Схоже, знову гуляючи розговорилися? Так, філософствували, матінко, філософствували. Тема була чудова. Прекрасна. І яка ж? Найбагатша. Про наш власний з тобою подружній роман. Та годі тобі, Василю Опанасовичу, дурниці про синові казати. Дівчата, Ганусю, Оленько, Лізонько, де ви? Матінко, це не дурниці, це свята правда. Не гнівайся на мене. Матінко. Поцілуй. Не гніваюся я. А татусі з матусею цілуються? А татусі з матусею цілуються. А татусі з матусею цілуються. А татусі з матусею цілуються. За роль я не боюся. Тим більше, що, Василю Опанасовичу, ми з вами стільки разів пройшли п'єсу. А у театральному костюмі, я знаю, почуватимуся більш розкуто. Наче я не я, абсолютно інша. Але все-таки якось жахливо. Серце мимоволі стискається, коли вперше потрапляєш у самі вершки суспільства. Не просто вершки, у сметану. А чим наш кибенцівський царьок не сметана? Добродійника свого, будь ласка, нікошу не ганьби. Це невдячно. З його могутнього покровительства ти звільнений у гімназії від плати за навчання. А ось іншої, подібної до нього людини по всій Україні, з ліхтарем пошукати. І сам, що дуже важливо, собі шлях вторував.
Пане Гоголь-Яновський! Пане Гоголь-Яновський! Пане Гоголь-Яновський! Вам від пана Щербака. Холера ясна. Прошу. Нікошеве, до чого чекаємо? Як доїхали? Як доїхали? Ну ж бо, розповідай. Зараз побалакаємо. Цей Щербак надіслав записку, що об'ївся огірками з медом і не може нині приїхати. А це означає, що роль дядька Хоми переходить до мене? Ні-ні, до завтра він сподівається околигати. Сьогодні на генеральній репетиції ти його заміниш. На безрибі, як то кажуть, і рак риба. А я йому піднесу завтра навмисно ще з десяток огірків. Пан Щербак не такий дурний, аби прийняти ваші огірки і зіпсувати собі травлення. Дзузьки! Парасю, хіба можна віддавати за порося зайця? Парасю! Та йдіть уже! Парасю, хіба ж можна так чинити? Отопище, кума мене напоумала, як Романа з хати спровадити. Вона ж мені і зайця дала, щоб його обдурити. Коли б тільки Хома Григорович не забарився. В'яне вишня висихає, що росте під дубом. Сохне та нещасна, живучи з нелюбом. Прийди, милий, витри сльози, що я проливаю, бо відради ніякої в світі більш не маю. Бо відради ніякої в світі більш не маю. Нікошо, а де ж гумор? Їй-богу, янгольський глас. Ох, мені лихо. Радію сердечно та й душевно, що чую глас веселощів вашого серця. І найнижче вам, Параско Пантелеймонівно, віддаю добрий день. Ох, це ви, Хомо Григоровичу. Цур вам. Як ви мене злякали? Я є то, хто? То де ж ваш улюблений співмешканець? Та, пішов по зайці. Ця звістка для мене солодка, як мед дивний. Що таке? Схиліть вухо ваше і слухайте мій голос. Нікошо, більше. Нікошо? Нікошо? Що з вами, батько?
Василю Опанасовичу. Що з вами, Василю Опанасовичу? Що сталося? Любчику, що з вами? Осе гаразд. Репетиція триває. Номо карету! Собаки, собаки! Їдьмо, їдьмо! Номо, їдьмо! Розбишаки! Мерзота поросяча! Розженіть бестій! Годі, Дмитро Прокоповичу, годі! Романа Івановича, та оближте ви нещасного! Здрастуйте вам! Доброго дня вашому благоустрою! Скажіть по совісті, це цькування бідного Варфоломійка. Чи не твоїх рук справа? Не моїх рук, але мого розуму. А чим же він знову завинив? Як чим? У цей високоурочистий день? Так. Цей дурник ще до святої бідні понапинав на себе бісівську амуніцію. А ви самі? В якій амуніції? І я? У повсякденній. Прокинулись. Найнижчий вам добрий день. Василю Опанасовичу, ви капаний ти. Віршотворець. Як ви думаєте, татусю, може пан Щербак не приїде? І я зможу взяти участь у вашому спектаклі? Татусю... Не знаю, не знаю. Василю Опанасовичу, та нехай зіграє. Радію сердечно та й душевно, що чую глас веселищів вашого серця. І найнижче вам, Параско Пантелеймонівно, віддаю... Чуєте? Добрий день. Та я вже зранку. З півнями був би тут. Якби не клята ресора. Дякую. Ні, лише після вас. Прошу. Василю Опанасовичу, у дорозі розтрусило зовсім. Нікошо все. Наша справа про... Так он де він? Молодий чоловіче. Вилізайте. Вилізайте, молодику. Нам треба з вами поторгуватися. Вилізайте, вилізайте. Не можу. Що? Не можу. Що? Не можу. Торгуватися не можете? А як залізли? Василю Опанасовичу. Так. Беріть сина за одну ногу, я за другу. Якось разом спільними зусиллями витягнемо Номо. Нікошо. Найнижчі вам, Микола Васильовичу, приношу добрий день. Ви, я бачу, вже і фізію намалювали. Бороду наклеїли, так? Хомо Григоровичу, можливо, ви цього разу поступитесь Миколі Васильовичу? Тоді я пішов. Наступного разу, Нікошо. Наступного разу, прошу вас. Миколо Григоровичу, добрий день. Добрий день. Прошу вас, князю. Баби і старі назад. Хлопці вперед. На відзначення нинішнього дня і для більшого плезіру люб'язних моїх гостей має бути зараз поміж вами, хлопці, мирна баталія. Бачите гаманець? А він із червінцями, а вони ваші.
Але їх треба заслужити. Видобуванням із діжки. Один. Два. Три. Тільки майте на увазі, хлопці, усі три червінці мають бути видобуті за один раз. То як же? Хто зробить почин? Я полізу! Ні-ні, солдате, цього не дозволяється. Залазь в усі амуніції. Слухаюсь. Господи, допоможи. Занурюсь. Слухаюсь. Я зараз. Це ж треба. Чорт, повітря забракло. Каналія. Ой, прощайся зі своїм червінцем. Кидай його назад. Кидай. Залазь. Якось ти, Нікошо, один такий невеселий. Кидай його. Та надто вже сконфужений. Ото побіг. Ким? Твоїм родичем? Мерзотник. Тихо, не дай Боже, сам почує. А чому би тобі не викупитись? О, золотій купелі семінарській. Чорт. Сам чорт. Не полізу, холодно. Ах, ти який важливий лицар. Так? Підемо до церкви брудно, тоді в шинок. Хіба що по під тином пройтися. Пусто дзвін. А ти хто? Скарбниця премудрості? Борода з ліктик, а розуму з ніготь. Та годі вам дурням чинам рахуватися. А чому б і тобі трьох золотих не заробити? Сонечку нашому світлішому, світлу нашому порада. Та що мені твоє золото? Поглянь на птахів небесних. Не сіють, не жнуть, а ситі бувають. Ось так пташка, справді райська. А за райську пташку, ваша ясновельможносте, трьох золотих мало. Мало? У нього очі заведющі, лапи загребущі, а вуста зеленого вина бажають. На чарочку прибавлю. Та що ж, на чарочку додам парочку. Ура! Ура! Бог вимочить, Бог і висушить. Допоможіть, добродійники. Та допоможіть же! Допоможу. Ті, хто ненавидить, і ті, хто любить. Пробачте мені, не богохульствуй. Топіть його, хлопці, топіть. Батько рідний. Василю Панасовичу, ви куди ж? Я ваші п'єси до кінця додивляюся. Чи не втопився, бував, врятуйте, люди добрі, врятуйте. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. П'ята. Каналія. Ти повинен був їх добути за один раз. Ну, занурте його, не робу. Він такий жалюгідний. Змініть гнів на милість. Нашій актрисі Ганні Федорівні відмови немає. Ось, отче Варфоломій, ходімо до шинка. Дмитре Прокоповичу, дозвольте й мені спробувати. Василю Панасовичу, а ваш синок? А викапаний ви, фантазер. Запізнилися, молодий чоловіче? Фініта ля комедія. Однобічні люди і фанатики – виразка для суспільства. Біда тієї землі і держави
Де в руки таких людей потрапить будь-яка влада. Друже мій, бережи вас Боже від однобічності. З неї повсюдно людина творить зло. У літературі, на службі, у родині. Ваше високоблагороді, Микола Васильовичу, загрузли. Але я попросив пана офіцера. Арештанти нам допоможуть. Не треба. Микола Васильовичу, не виходьте. Бруд. Нумо, хлопці, навалилися орли. Навалились, панове. Прощай, немитая Росія. Рабів країна і панів. І ви, блакитні мундири, і ти, слухняний їм народ. Панове, це ж Гоголь! Панове, Гоголь! Гоголь! Можливо, за стіною Кавказу сховаюсь від твоїх ашів, від їхнього всевидящого ока, від їхніх вух, що чують геть усе. Радію сердечно, що чую глас веселощів вашого серця. Хомо Григоровичу, поцілуйте мене. І мене. Обіцяй добре годувати солдата. Чорта лисого, москалю. Парася. Свят, свят, свят. Я виведу тебе на чисту воду. Повторюй за мною. Штурмур гапкая. Штурмур дурний, я гапкая. Штурмур гапкая. Парасю, у мене дуже живіт заболів. Парасю. Щоб тебе чорти вхопили. Що? Хто? Хто? Тікайте, тікайте. Господи, прости і помилуй. Хто? Свят, свят, свят. Слава Богові, Парасю, що все так добре скінчилось. Так, чорта лисого.
Гніді, пішли! Ну що? Та як? Пригостили? Соленими огірочками з медом пана Щербака. Браво! Вогонь! Пожежа! Чого роти пороз'являли? Гасіть! Молю тебе, життя душі моєї, слабшають щохвилини, але не дух. Ніколи ще тілесні недуги не були такими виснажливими. Часто буває так важко. Так важко. Така страшна втома відчувається в усьому тілі, що радий буваєш, як бозна чому. Коли закінчиться день і доберешся до ліжка. Народжений зовсім не для того, аби створити епоху у галузі літературній. Справа моя простіша і ближча.
Справа моя є те, про яку насамперед має подумати будь-яка людина. Не лише я сам. Справа моя душа. І міцна справа життя. А тому і спосіб дій моїх повинен бути міцним. І творити я повинен міцно. Мені не треба квапитись. Нехай квапляться інші. Палю, коли треба палити. І правильно роблю, як треба. Треба спочатку померти, аби воскреснути. Не оживе, якщо не помре. Браво! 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 Микола Васильович, Любчику, що з вами? Вітчизні чаша наша, друзі. Країна, де ми вперше відчули смак буття. Поля і пагорби всі рідні. І рідного неба миле світло. Знайомі потічки – золоті ігри перших літ. І перших літ уроки. І перших літ уроки. Що ваші чари здатне замінити. О, батьківщино свята! Яке серденько не тремтить, тебе благословляючи. Тебе благословляючи. Яке серденько не тремтить, тебе благословляючи. Тебе благословляючи. І який же ви Глушко? Іновський. Країна, де ми вперше відчули смак буття. Відчули смак буття. Відчули смак буття. Так і Глушко, Яновський. Заспівайте соло. Який же ви Глушко, Яновський, заспівайте соло. Тихо. Скажіть, Яновський, а совість у вас є? Совість є. Та ж Глушко я. У сусіда хата біла, у сусіда жінка мила. У сусіда хата біла, у сусіда жінка мила. Яновський, ви ніколи не будете більше у мене співати. Ніколи? Ніколи. Не знаю, як вам і дякувати. Пробачте, Федоре Омеляновичу, але Гоголя Яновського просять негайно завітати униз. До директора.
Ось що, друже мій. Будь-яка органічна істота на нашій планеті має свою земну долю. І ви, і я, і все, що нас оточує, від самого народження приречені на смерть. Ще Сенека казав, ти помреш неодмінно, хоча б тому, що ти народився. Горацій у своїй оді. До чого все це, Іване Семеновичу? Скажіть. Папенька умер. Татусь помер. А ви що, Микола Васильовичу? Уже зустрічалися з посланцем? Ні. Папенька давно. Татусь давно хворів. У мене було передчуття. То це правда? Он умер. Він помер? Випийте солодкої води. Це вас заспокоїть. А хто посланець, Іване Семеновичу? Поклич. Микола Васильовичу. Любчику мій. Простіть. Пробачте. Не думав, не гадав, що таку чорну звістку вам принесу. Та годі вам, пане Щербак. Розкажіть усе, як було. Давненько вже хворів ваш татусь. Приготуємо, Господи, на небесах місце гідне. Схоже, не надто довіряв він тим лікам, аптечному зіллю. Візьме ліку у німця, а потім і не вживає. Ось так, тижнів за 5 тому, я кров у нього з горлянки пішла. Я в той час гостював у вас. Ледь умовив вашого татуся закласти бричку і негайно їхати у Кибинці. Ох, і не бажав він тоді їхати, сердешний. Словом, на другу добу проти ночі якось тоді сталися ми. Спочатку думав, ваш татусь підлікуватися, там тиждень-другий і назад.
Але не так сталося, як гадалося. Оглянув його доктор, головою хитнув, мовляв, дай Боже, хоч за півроку на ноги поставити. Я тоді честь по честі наказав доправити йому усіляких домашніх наїдків. Меню склав, свого кухаря відрядив. Микола Васильовичу, а вам татусь наказав передати рукопис нової п'єси з роллю для вас. До останньої години писав роль для вас. І яку роль написав Микола Васильовичу? Немає слів. А для мене яку роль написав? Словом, розпоряджався ваш татусь, наче перед смертю. Увесь дім свій бажав влаштувати. Та тільки не судилося сердешному на смертному ложі попрощатися з рідними. І навіть порадіти маленькій дониці, якому йому Бог послав на той час. Як? У нас ще одна маленька сестричка? Так, так, Микола Васильовичу. Тижнів зо два тому народилася. Бідолашна матуся. Від сходу сонця аж до заходу його прославляйте. Господнє ім'я. Господь підіймається над усіма народами. Його слава понад небеса. Хто подібний до Господа нашого Бога, що мешкає на висоті? Скажи, ну, Яновський, навіщо тебе до директора викликали? Ми тут побилися об заклад. Хто на тебе поскаржився? Зельднер чи Білевич? У мене батько помер. Однак, панове, пропустіть мене. Залиште його, панове. Чого ти там не бачив, друже? Та ось розмірковую. Якщо стрибнути звідси, чи можна втопитися, чи ні? За бажання можна втопитися і в калюжі. Куди ж ти, Яновський? Я не можу так тебе залишити. Можеш. Не переймайся. Нічого я з собою вже не вчиню. І, будь ласка, нікому про мене ані слова. Не турбуйтеся, дорога матусю. Я цей удар витримав із незламністю справжнього християнина. Щоправда, я був жахливо вражений цією звісткою. Проте не дав нікому побачити, що був засмучений. Залишившись на самоті, я поринув у вир божевільного відчаю. Хотів навіть зазіхнути на життя своє. Але Бог утримав мене від цього. Ви одна тепер предмет моєї прихильності. Одна, яка здатна розрадити сумного, заспокоїти тужливого. Мамо, присвячую усе життя своє.
Співвітчизники, я вас любив. Любив тією любов'ю, яку не висловлюють, яку мені дав Бог, за яку йому дякую, як за найкраще благодіяння. Але як полюбити братів? Як полюбити людей? Душа прагне любити одне прекрасне. А бідні люди такі недосконалі. І так у них мало прекрасного. Дякуйте Богові передусім за те, що ви росіянин. Для росіянина тепер відкривається цей шлях. І цей шлях є сама Росія. Сценарій Володимира Сухореброго, режисер Віктор Жолко, оператор Валерій Рожко, композитор Георгій Дмитрів. В ролях Богдан Ступка, Наталія Шостак, Тарас Мороз, Кетелін Петракі, Тарас Мельник, Анатолій Суханов, Геннадій Свитич, Арсеній Назаренко, Андрій Луговський, Микола Гринько, Петро Банюк, Стефанія Станюта, Володимир Сошельський, Світлана Панфілова, Лев Парфілов, Юрій Дубровін, Ігор Слободський, Микола Цуцура, Мирон Завійський, Олександр Вокач, Олександр Кавалеров, Остап Ступка та інші. Озвучено на замовлення «Воля Сіне Плюс». Кінець.